Автоактивиста Дем'яна Ганелу обстріляли молодики з Южного. Поліція встановила їхні особи, підозрюваним від 25 до 31 року. У чоловіків вилучили автомобіль Toyota RAV4 та пневматичний пістолет. Те, що стріляли саме мешканці цього міста, припускає Ганел. Каже, що бачив машину нападників на пляжі у Южному, куди приїхав підтримати місцевих у протистоянні за демонтаж нібито незаконного пункту прокату водних скутерів. Там між активістом та противниками знесення виник конфлікт. На виїзді з міста нас чекала ось ця Toyota, і чоловік весь у татуюваннях, прям все тіло розмальоване, чекав нас на виїзді з Южного, і ми проїхали повз, а потім він почав нас наздоганяти, увімкнувши аварійку, зрівнявшись з нами, опустив він своє бокове вікно і почав, власне, стріляти по нашому автомобілю. Нагадаємо, машину громадського активіста обстріляли 28 липня. Під час нападу ніхто не постраждав.